Так, добрий день. Сьогодні ми продовжимо записи наших практичних занять. І сьогодні у нас практичне заняття номер 9. Так, виключаю відео, включаю. От, практичне заняття номер 9. Поділитися. Крові другого порядку. І так, переходимо, значить, у нас сьогодні 9 задач, і будемо їх розв'язувати. Значить, перші дві задачі, вони йдуть, ну, в принципі, достатньо інтелектуальні, хоча вони про коло, але вони потребують певних зусиль. І так, перше, визначити довжину та скласти рівняння спільної хорди двох кіл. Значить, є одне коло, є інше коло. Значить, треба визначити довжину і скласти рівняння спільної хорди. І так, значить, перше, що ми перевіряємо і з'ясуємо, що це дійсно є рівняння кіл. Тобто от записуємо гамму 1, це якась крива другого порядку, і виділяємо повні квадрати, записуємо в тій формі, якій потрібно. Тобто от бачимо, що це дійсно рівняння кола. З центром точці С1 з координатами мінус 3 других і 1 друга, і радіусом R1, який дорівнює корню квадратному із 5 других. Да? Ну, значить, можна що зробити? Помножити на 2 чисельники знаменник, знаменник у двійку винести, як ми маємо корінь з 10 на 2. Ну, наближено це буде 1,58. Це нам просто знадобиться в наступному для подальшого аналізу. Так само коло гамма 2 записуємо в вигляді, в канонічному вигляді кола. Значить, бачимо, що центр знаходиться в точці мінус 3 шостих мінус 1 шоста, і R2 дорівнює корінь з 5 на 6. Ну, тут все зрозуміло, це наближено 0,37. І тепер, що ми можемо ще зробити, підготовча робота, це обчислити відстань між центрами кіл. Значить, як відстань між двома точками – це 1, це 2. Ми отримуємо корінь 65 на 6, значить, це буде наближено 1,34. Так, з цього приводу є питання? Оксана Валентинівна? Немає, кажу. Немає, все, так. Воно там, просто щоб зрозуміти, ви на зв'язку чи ні, питань немає. І тепер, значить, ми робимо такий аналіз. Дивіться, значить, де відстань між центрами кіл менше за радіус першого кола? Тому що де дорівнює 1,34, а тут 1,58. Да, це що означає? Це означає, що центр С2 кола гамма 2 знаходиться всередині кола гамма 1. Проте D плюс R2 більше за R1. Тобто, якщо ми до цієї відстані D додаємо радіус R2, значить це буде скільки? 0,71 приблизно. Точніше, 1,71 це буде більше, ніж 1,58. Тобто, більше це означає, що кола таки перетинаються. Схематично, значить, тобто перетин кіл гамма 1 і гамма 2, воно не є порожніми. Схематично от малюнок буде виглядати приблизно ось таким чином. Ну, це без самих кіл. Ну, якщо треба, можу, щоб ми зрозуміли, як вони розміщуються. Насправді, кола в мене не було можливості принципово тут малювати кола. Вони не малюються так, як потрібно, а ще одна, якщо малювати кола, то вони трошки будуть загромаджувати малюнок. Ну, от приблизно вони виглядають ось таким чином. Да? Значить, що це коло зовнішнє, і ось, ну, це коло з радіусом R1, да? І ось коло з радіусом. Так, R2 у нас менше, ніж D, тому все правильно. R2 у нас менше, ніж D. Ну, воно виглядає приблизно ось таким чином. Значить, я коло прибираю, тому що вони дійсно трошки... Скіл нам треба, насправді, ці точки А, Б, центри кіл, і на цьому все. Так,
Значить, отже, наші малюнки виглядають ось таким чином. Точки А і точка Б – це точки перетину наших кіл. Тобто І, АБ – це буде спільна хорда цих двох кіл. Питань немає, правильно? Так, тепер рухаємось далі. Значить, що ми маємо? Ми спочатку знайдемо довжину спільної хорди. Да, тут вказано спочатку визначити довжину спільної хорди. Значить, довжина спільної хорди – це проста планіметрична задача. Значить, це треба знайти відрізок АБ. І я на ній не зупиняюся. Тобто довжина спільної хорди АБ – це просто з прямокутних трикутників, да? Значить, тут, ну, якщо потрібно, я можу щось написати, треба чи не треба, яка система там? Треба, звісно, напишіть, все ж нехай згадають. Ну, тут насправді все легко і просто. Значить, дивіться, оце наше, наприклад, X, це і оце X. АК і КБ Х. Оце нехай у нас буде Y. Тоді ми маємо що? За теоремою Піфагора. Х квадрат плюс Y квадрат дорівнює чому? R2 у квадраті, правильно? І знову ж таки за теоремою Піфагора Х квадрат плюс Y плюс D у квадраті дорівнює R1 у квадраті. Правильно? Ну, це наші X, Y, мається на увазі, це ось тут на малюнку невідомо. Розв'язуємо цю систему. Далі вже зрозуміло, так. Да. Так, да, і маємо, знаходимо X. Ну, насправді тут легко і просто, можна що зробити. Від другого рівняння відняти перше, тоді отримаємо 2DY плюс D квадрат дорівнює R1 квадрат мінус R2 квадрат. І звідси знаходимо Y, підставляємо, шукаємо X і все добре. Значить, ось таким чином знайшли X і помножили на 2. Не забуваємо, що ми X позначали, це катет. Так, тут все зрозуміло, так можна очищити. Зрозуміло, так. Да. Так, і тепер задача номер 2. Нам треба записати рівняння спільної хорди. І от рівняння спільної хорди – це дуже цікава штука. Значить, ми можемо записати, що ми можемо записати? Ну, давайте так, як би ми робили би цю задачу, якби не інтелектуальний аналіз? Ми би знайшли б точки рівняння спільної хорди, значить, нам треба знайти точки А і Б, правильно? На площині. І через ці дві точки провести пряму А, Б. Значить, для того, щоб знайти ці спільні дві точки, ми маємо розв'язати оцю систему, яка складається з двох рівнянь цих кіл. Значить, розв'язуємо систему, шукаємо її розв'язки. Це буде два розв'язки точки А і Б. Ну, фактично ми це довели. І складаємо рівняння пряму. Але це довго. А як це зробити швидше? А швидше це можна зробити ось таким чином. Значить, у нас є система, і ми можемо з нею отримати рівняння наслідок. Значить, яким чином ми отримуємо? Ну, в принципі, легко і просто. Ми можемо перше рівняння помножити на мінус 3, додати друге рівняння, і, очевидь, ми отримаємо оце співвідношення. Значить, і х квадрат, у квадрат уходять, у вас вийде мінус 3 на 3, мінус 9, плюс 2, якраз мінус 7х, і мінус 3 на мінус y, це буде плюс 3, та ще плюс y буде плюс 4y, да? І там 0 мінус 0 буде 0. Значить, це рівняння наслідок. Так от, я стверджую, що оце рівняння наслідок, це якраз і є рівняння спільної хорди. І тепер я спробую це довести, що це дійсно так.
Тепер дивіться, значить, якщо так, я можу це вже очистити, да, ці малюнки. Значить, дивіться, ну от цей хід міркування, він тут і розв'язаний. Значить, якщо А і Б – це розв'язки нашої системи, то вони будуть також розв'язком і рівняння наслідку. Правильно? То, оскільки точка А задовольняє перше рівняння і друге, то вона буде задовольняти і рівняння оце рівня. Оскільки точка Б задовольняє перше рівняння і друге, то вона знову ж таки буде задовольняти оце рівняння. Значить, це означає, що точки А і Б задовольняють рівняння L. Але L є рівнянням першого степеня. Тобто тут немає квадратів. Значить, за теорією це рівняння у нас означає пряму на площині. Точки А і Б, ну, зараніше, по факту, зараніше доведеним, тому що цей малюнок, його насправді можна вважати, і, ну, якщо потрібно, ми можемо це зробити більш строго, але зараніше доведеним точки А і Б різні. Тобто це не одна і та ж сама точка. Тобто це рівняння дійсно, ця система дійсно має два розв'язки. L визначає пряму, на якій лежать точки А і Б. А через дві точки, як відомо, можна провести лише одну пряму. Лише пряму АБ. Значить, пряма АБ – це і буде наша пряма L. Тобто ось таке міркування, яке дозволяє обійти багато обчислень і щоб не робити зайву. Далі, так. Да. Можна далі рухатись. Все, рухаємось далі. Так, задача 9.2. От ця також задача достатньо інтелектуальна. Скласти рівняння дотичних до кола, проведених з точки П. Обчислити відстань від центра кола до хорди, яка з'єднує точки дотику. І так, знову ж таки, починаємо з загального. Якщо у нас оце крива гамма, ми показуємо, що це дійсно є, що ця крива дійсно визначає коло, тобто перетворюємо його, виділяємо повні квадрати, перетворюємо на канонічне рівняння кола і бачимо, що гамма – це коло з центром точці С і радіусом R. Ну, судячи за те, що я тут написав наближено, значить радіус також буде мати значення. Так, і тепер шукаємо далі відстані D від точки P до центру кола. Значить, це дорівнює корінь квадратної 10, знову ж таки наближено 3,16. І от це якраз нам і потрібно. Значить, D більше за R, а звідси робимо висновок, що точка P знаходиться ззовні кола. Гамма. А отже, через точку P можна провести дотичну до кола гамма. Ну, таких дотичних буде... Зрозуміло, дві, так? Угу. Значить, і малюнок до цієї ситуації, ось він такий, знову ж таки, без самого кола. Тому що саме коло нам, ну, знову ж таки, я не зовсім можу там намалювати з технічних причин, і інше, воно тільки буде загромаджувати малюнок, так? Значить, ну, приблизно малюнок буде виглядати ось таким чином. Зрозуміло, да? Так? Значить, при чому радіус в точці дотику, він у нас перпендикулярний до дотичного. Це треба пам'ятати, мати на увазі. Да? Значить, тут у нас завжди ось прямий кут. І тут у нас також прямий кут. Тобто це у нас два прямокутних трикутники. ПАС і ПБС. Тепер далі. Так, я малюнок вже очищу, я думаю, тут все зрозуміло. Кола побачили, де воно як знаходиться. І можна рухатись далі. Значить, рівняння дотичної. Будемо шукати у вигляді рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, що проходить через точку P з координатами 0,5. Значить, це рівняння з кутовим коефіцієнтом. Ось воно. Оце наш кутовий коефіцієнт K. Геометричний зміст якого – це тангенс кута нахилу прямої
до з вістю ОХ, так? Наше з додатним напрямком осі ОХ. Значить, ну або якщо тут перетворити, то у нас виходить рівняння прямої, записується от в вигляді Y дорівнює KX плюс 5. Тепер, тут прийшов час з'ясувати, що таке дотична. Що таке дотична? Ну, пригадати, що таке дотична. І ми це зробимо таким чином. Значить, от з точки зору математичного аналізу, як ми з'ясовували, що таке дотична? От якщо є графік функції, наприклад, да, ми беремо січну, і потім, от якщо ми хочемо провести дотичну в цій точці, ми беремо січну, потім що ми робимо? Проводимо оцю точку, рухаємо от сюди, значить, оцю точку, значить, дотичну в точці М, точку А рухаємо в напрямку до точки М, да? От ми проводимо, от рухаємо, рухаємо, і отримуємо, коли точка А збігається з точкою М, ми отримуємо, коли вона підходить, ми вже будемо мати от цю пряму, яка буде дотична. Це з точки зору математичного аналізу. Що у нас таке дотичне? Але як це виглядає з точки зору алгебри? З точки зору алгебри це виглядає таким чином. Наша крива – це є крива другого порядку. А пряма – це є першого порядку. Да. Значить, це два система двох рівнянь першого та другого степенів, і вони можуть мати лише два розв'язки алгебраїчні. Так от, пряма буде дотичною тоді, лише тоді, коли вона перетинає оцю криву в двох точках, які збігаються. Тобто без похідних, без нічого. От такі міркування. То має один розв'язок. Ні, два розв'язки, але однакові. Однакові, так. Да, ось тут навіть це підкреслено. Ось, зараз, секундочку, десь загубив. Ага. Ось, два однакових розв'язки. От вони навіть все таким великим шрифтом прописані. Великими літерами. Два однакових розв'язки. І ніяк інакше. Mm-hmm. Вот. Оце і є наша задача. Так, і тепер, значить, це зрозуміло, я малюнок очищу. Mm-hmm. Значить, тобто задача, дивіться, ми не використовуємо матаналіз, ми використовуємо лише алгебру. Тобто для розв'язання цієї задачі, так як насправді от ми в попередньому практичному робили, там, де шукали відстань між двома мимобіжними прямими, нам не потрібно математичний аналіз. Нам достатньо міркувань, алгебраїчних міркувань. І, отже, складаємо систему. Значить, ми можемо що зробити? Оце Y підставити з першого рівняння, підставити друге, і отримаємо квадратне рівняння. Так от тепер дивіться, наше квадратне рівняння відносно х, ось ми його записали, так? І для цього квадратного рівняння ми шукаємо дискримінант на 4. Значить, що таке дискримінант на 4, я пояснювати, мабуть, не потрібно, так? Чи потрібно? Ну, поясніть. Ні, ну не поясняйте. Це ж ну давайте один раз поясню вже, хто це, щоб потім не казали, що я не поясню. От якщо у вас є рівняння а х квадрат плюс px плюс c дорівнює нулю, так, ми можемо знайти його корені х перше, друге, це шукається як мінус b плюс мінус корінь квадратний з d. Поділити на 2а, правильно? Угу. А тепер дивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо цю двійку із знаменника занести в чисельник. І вона тоді буде мати вигляд мінус b поділити на 2, плюс мінус. Має бути корінь квадратний з d поділити на 2, але ми занесемо одразу під корінь квадратний. Тоді це буде
дискримінант на 4 і поділити на А. А дискримінант на 4 обчислюється яким чином? Дискримінант на 4 це дорівнює дискримінант на 4 це буде b квадрат мінус 4, а це поділити на 4, і це дорівнює. Тепер ділимо по члену на 4, четвірку заносимо під квадрат. Буде b на 2 в квадраті мінус ac. Отже, цією формулою можна користуватися тоді, коли b другий коефіцієнт, тобто коефіцієнт біля x, ділиться на 2. В нашому випадку от якраз коефіцієнт, ось він, біля х, ділиться на 2, тому ми можемо користуватися цією формулою. Так? Так. Ми можемо користуватися цією формулою, і ось ми нею користуємось. Але слід пам'ятати, що тоді двійка зникає отут із знаменника. І ще один момент. Якщо, наприклад, у нас а дорівнює одиниці, то взагалі формула перетворюється просто мінус b на 2 плюс мінус корінь квадратний з d на 4, взагалі нічого не треба ділити. Так, очищуємо. І, значить, оце ми знайшли d на 4, воно дорівнює ось таку. І тепер, значить, ще раз, ось ми маємо квадратне рівняння. Для того, щоб рівняння, ну, по-перше, що? Це рівняння має бути квадратним. Саме дійсно квадратним, а воно буде дійсно квадратним, коли? Коли коефіцієнт біля х квадрат відмінний від нуля. Ну, оскільки k квадрат плюс 1, k квадрат – це невід'ємне число, 1 додатнє, то k квадрат плюс 1 завжди додатнє число, і зрозуміло, що воно буде, ніколи не буде дорівнювати нулю, тобто от наш квадратне рівняння, воно буде дійсно квадратним рівнянням. Тобто ми можемо виконувати аналіз для квадратного рівняння. І для квадратного рівняння, значить, квадратне рівняння має два корені і різні, якщо дискримінант більше за нуль. І отут от по шкільному воно має один корінь, але насправді по-науковому, так як потрібно, квадратне рівняння завжди має два корені. Ми про це будемо говорити в кінці семестру, коли будемо вчити комплексні числа і основну теорему алгебри многочленів. Значить, рівняння, квадратні рівняння, або взагалі рівняння степені n, завжди над колом комплексних чисел завжди має рівно n комплексних коренів. Значить, так от дивіться, коли у нас d буде дорівнювати нулю, дискримінант буде дорівнювати нулю, то у нас рівняння буде мати два розв'язки, які будуть рівними. І якщо дискримінант буде менше за нуль, то воно буде не мати дійсних розв'язків, але буде мати комплексні корені. Оце, скажімо так, та поправка, яку ну, треба зробити на аналіз квадратного рівняння, тому що я не знаю чому, але от в шкільній програмі, які підручники не відкриєш, ну, трошки неправильно розставлені акценти. Вони говорять, що квадратне рівняння має або два дійсних корені, або один дійсний корінь, або не має дійсних коренів. Так от воно має або два дійсних корені, або два дійсних корені, які однакові, або не має дійсних коренів. Ось так правильно. От, да, значить, отже, наш випадок, що d дорівнює нулю, це має два дійсних, два однакових корені. Це якраз те, що нам потрібно. Значить, звідси ми маємо, що d на 4 дорівнює нулю, тобто розв'язуємо от це квадратне рівняння, отримуємо два корені k1 і k2. Це означає, що ми маємо дві дотичні, тобто як і має бути. Ось ми підставили лише k1 і k2 сюди в наше рівняння прямої L і отримали рівняння двох дотичних.
Значить, це зрозуміло, то, да? Да. Значить, що це наші, ну от, дотечні тут. І тепер наступне, що нам треба в цій задачі, це було обчислити відстань від центра кола до хорди, яка з'єднує точки дотику. А щось ми на цьому малюнку маємо ще провести відрізок АБ. Ось він відрізок АБ, точка К, да? Ну і тут, знову ж таки, проста задача з шкільної математики. Чому проста? Тому що у нас відомо, радіус кола відомо відрізок АС, відрізок ПА відомо, і від... ні, чи відрізок ПА не відомо? Ні, відрізок ПА не відомо. У нас відомо АС і відомо ПС. Так? І я, правильно, у нас відомо АС, відомо ПС. А от ми можемо знайти косинус кута С, значить це відношення ЦК. Значить, з одного боку ми розглядаємо великий трикутник ПАС, з іншого боку ми розглядаємо маленький трикутник САК. І от косинус кута це обчислюється з одного боку, це з маленького трикутника, це виходить СК поділити на АС, а з іншого боку це АС поділити на ПС. Mm-hmm. От, і звідси ми можемо знайти СК як АС у квадраті поділити на ПС. Тобто все у нас є, підставили обчислення. Це наше ЦК. Я ж кажу, це проста ваніметрична задача, з якою всі мають впоратись. Це просто шкільна задача. Так, є питання з цього приводу? Ні. Немає. Значить, наступна задача, вона є авторською, тобто моєю, і її ніде в підручниках ви не знайдете, але вона дуже така повчальна. Чому? Для того, щоб ще раз підкреслити оцей зміст. Коли система має два рівних розв'язки, коли вона має один розв'язок. Значить, у нас є парабола. Ось вона парабола, ну, як міг намалював її тут. Значить, парабола y квадрат дорівнює x. І є точка P. Ось вона. Значить, ще тут координатні осі я провів. Значить, скласти рівняння прямої, яка проходить через точку P і дотикається до параболи гамма, значить це у нас насправді має бути рівняння прямої PM. Так от помалюю, як ми його бачимо. Да? І яка перетинає параболу гамма в одній точці. Це буде точка K. Звертаю, знову ж таки, вашу увагу усіх, що якщо ми будемо проводити через точку P різні прямі, то от якщо ми, наприклад, проведемо пряму ось так, то вона не буде мати спільних точок з параболою. Ну, це можна довести, але я зараз поки розповідаю, як воно відбувається. Якщо ми проводимо, наприклад, ось якось таким чином, то от рано чи пізно вона перетне параболу ось тут, десь вони от на продовженні, вони тут перетнуться. Тобто вона має дві точки. Так само, якщо ви, от дивіться, та дотична, яка нам намальована, вона ось тут буде, да? Ось та дотична, буде ще одна точка М. І лише ось в цьому випадку, тобто якщо ми проведемо ось так, то знову ж таки буде дві точки. Ось тут, і от якщо ми параболу доведемо сюди, то буде ось дві точки, да, перетину. І лише от у випадку точки К, це коли пряма ПК буде паралельна осі параболи, вісі параболи. Буде паралельно. Лише в цьому випадку пряма ПК, ну, пряма буде перетинати параболу лише в одній точці. Це ПМ, так? ПК, ПК. ПК. От, я очищу, оце... А, да, яка паралельна буде осі Х, так? Да, яка паралельна, ну, вісю Х, в даному випадку, це вісі параболи. Параболи, так. Аж коли пряма ПК, паралельна осі параболи, лише в цьому випадку вона буде перетинати в одній точці. А так вона
або в двох точках дотикається, які дві однакові, або дві точки, або вона просто не дотикає, не має спільних точок. Оце той малюнок, який супроводжує наші міркування. І згідно, скажімо так, що ми маємо зрозуміти? Ми маємо зрозуміти, що ПМ – це дотична, тобто і вона буде мати два розв'язки, які однакові, а ПК – це просто має один розв'язок, тобто одну спільну точку. М – це дві точки, які спільні, а К – це одна точка. Тобто ПМ дотична, а К – це просто от спільна точка. Ну, графічно видно, і як це виглядає з точки зору алгебри. Дивимося. Значить, знову ж таки, рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, яка проходить через точку П, шукаємо ось в такому вигляді, або так, як ми звикли, через Y виражаємо через, ну, з кутовим коефіцієнтом, але ось в такому вигляді. Знову ж таки, складаємо систему, тобто ми хочемо знайти спільні точки прямої і параболи. Значить, склали систему. І тепер, значить, що ми робимо? Ми підставляємо Y з першого рівняння, підставляємо у друге рівняння. І отримали, знову ж таки, квадратне рівняння. Ось квадратне рівняння ми отримали. І якщо це дійсно квадратне рівняння, я для нього знайшов ще дискримінант. Ось дискримінант. І отут два випадки. Випадок перший. Якщо це рівняння є дійсно квадратним, тобто k квадрат відмінне від нуля, тоді d дорівнює нулю, це буде два однакових розв'язки, і ось ми знаходимо їх. Одна друга і мінус одна шоста. І ми маємо дві дотичні. L1 і L2. І маємо дві точки. M1 з координатами 1,1. Яка тут, ну, от насправді зображена. Оце вона. Ну, тобто так, ну, і друга має бути. Це має бути M з координатами 1,1. І оця, яку я був намальовував, це точка M2 з координатами 9-3. А якщо це... у нас не квадратне рівняння, тобто k квадрат дорівнює нулю, то тоді у нас перетворюється на що? По факту це перетворюється, да, це рівняння перетворюється на лінійне, і ми знаходимо лише одна пряма, це буде y дорівнює мінус 1. От підставляємо сюди, k дорівнює нулю, і отримаємо y дорівнює мінус 1. А тоді х буде дорівнювати просто одиниці. І ми отримаємо координати точки К. 1-1. Це все зрозуміло. Тобто так. Тут один розв'язок, отут один розв'язок, а тут два розв'язки, які збігаються. От різниця, ну як це побачити з алгебраїчної точки зору. Так, ще питання є по цій задачі? Ні, немає. Немає. Ну, а тепер переходимо до, скажімо так, просто насправді тут усі подальші задачі, майже знання формули, нічого більше. Тобто знати означення, еліпс, гіпербола, парабола, знати основні елементи, основні формули, і тоді тут нема ніяких проблем при розв'язанні цієї задачі. Просто підставляємо формули і маємо. І так, задане рівняння еліпса. Значить, ну чому це рівняння еліпса? Тому що, знову ж таки, до цього дійдемо. Хотів написати, але дивлюсь, воно вже написано. Значить, нам треба знайти довжину осей, координати фокусів, ексцентриситет, рівняння директрис та відстань між ними, дотичні до еліпса в точках, відстань яких до правого фокуса в 4 рази більше за відстань до лівого. От така задачка на 5 пунктів, да? І так, починаємо з кривої гамма. Задачка з контрольної. Да, це звичайна задача з контрольної роботи, тобто такі будуть на контрольній роботі, і треба вміти, тут нема нічого складного, і
Треба знати формулу. Да, значить, по-перше, ми пересічуємо, що це дійсно є рівнянням еліпса, тому що ми можемо обидві частини поділити на 225 і отримуємо x квадрат поділити на 25, плюс y квадрат поділити на 9, дорівнює одиниці. Значить, звідси з канонічного рівняння бачимо, що а дорівнює 5, b дорівнює 3. Да? Оце а квадрат, оце b квадрат, значить, пів 8 у нас буде додати. І це відстання від фокуса до початку координат. Да? Значить, це дорівнює корінь квадратний за квадрат мінус b квадрат, підставляємо, дорівнює 4. Ну, сподіваюся, ніяких питань нема. Значить, довжина осей – це 2а і 2b. А – це велика піввісь, b – це маленька піввісь. Оскільки це півосі, нам треба осі, то треба помножити на 2. Ну, от. Значить, що тут? Ну, до речі, давайте я, можливо, тут малюнки не робив, але можу зробити малюнок, щоб ми могли собі уявляти, да? Значить, так, оце у нас буде еліпс, вбачайте мене, який він там виходить, да? І оце наше А, оце А, оце Б, оце 8 сів, оце 8 ігреків, значить, оце наше стоїть, ось тут F1, це лівий фокус, і він має координати мінус С0, і F2, це правий фокус, який має координати С0. Оце наше С, так? Да? Значить, ось, знаючи це, ми можемо, відповідно, це дорівнює 4, значить, наш лівий фокус, отак, як ми написали, ось, F1 має координати мінус 4, 0, F2 має координати 4, 0. Це все просто формули на їх знання. Тепер далі, ексцентриситет, значить, це за формулою, це відношення С до А. Значить, оскільки це лежить, це менше за А, то ексцентриситет у еліпса завжди лежить в межах від нуля до одиниці, причому не включаючи. Значить, ми покладаємо, що для кола ексцентриситет епсилон дорівнює нулю. Для кола ексцентриситет дорівнює нулю. Для еліпса це від нуля не включаючи до одиниці не включаючи. Для параболи це буде одиниця, і для гіперболи це буде більше за одиницю. Значить, причому дуже раджу ще раз передивитися лекції, тому що ексцентриситет це насправді от така собі характеристика, міра відхилення кривої другого порядку від кола. І от якщо там ви будете дивитися ще раз оці лекції, будете дивитися, то насправді там проводиться ідея про те, що насправді усі криві другого порядку, невироджені криві другого порядку, з точки зору проєктивної геометрії, це одна і та ж сама крива. І вона, її можна розуміти, ну, наприклад, як траєкторію руху супутника навколо планети. Аж якщо просто навколо планети це перша космічна швидкість, це буде по колу рухатись. Коли перша космічна швидкість збільшується, то орбіта стає еліпсоїдною. От, наприклад, Земля насправді рухається навколо Сонця по еліпсоїду. Орбіта стає еліпсоїдною, да? Потім, коли досягає другої космічної швидкості, це еліпсоїд видовжується, і врешті-решт він розривається і стає параболою. І от тоді супутник навколо планети рухається по параболі. І це друга космічна швидкість. І якщо швидкість більша, ніж друга космічна, то тоді траєкторію супутника стає гіпербола. Тоді траєкторію супутника стає гіпербола. Вот.
Ну, знову ж таки, наприклад, щоб ми розуміли, комета Галея, вона там з'являється на небосхилі скільки? Раз на 11 років, чи я ж плутаю? Не пам'ятаєте, Оксана? Мабуть, не пам'ятаєте. Значить, ну от чому вона так? Тому що її орбіта дуже видовжена. Да? Тобто там ексцентриситет, який наближається до одиниці. От у еліпсоїда, по якому рухається комета Галлея. Так, ну хорошо, значить, з цим розібралися. Є питання по пункту С? Оксана Валентинівна, ви з нами? Ну, дивлюсь, що там є, Оксана Валентинівна. Ну. Так, добре, час згадати не будемо. Рухаюсь далі. Значить, оце ексцентриситет ми знайшли 4,5. Тобто це еліпс достатньо видовжений. Далі, директриса. Значить, ось рівняння директрис плюс-мінуса поділити на епсилон. Значить, ліва директриса, це буде ось вона, да, рівняння, і це права директриса. І відстань між ними, це різниця між цими координатами по моду. Ну, можна директриси також зобразити. Значить, ось я зображу, ось це у нас виходить ліва директриса, D1, і ось тут у нас права директриса, D2. Так, сподіваюсь, поки все зрозуміло. Далі, рівняння дотичної. Так, ну, чекаємо, зараз дивимось. Значить, нам треба знайти дотичні до еліпса в точках, відстань яких до правого фокуса в 4 рази більше за відстань до лівого фокуса. До правого фокуса в 4 рази більше, ніж до лівого. Давайте я спробую це зобразити. Тобто воно виглядає, воно має виглядати приблизно ось таким чином. До правого фокуса в 4 рази більше, ніж до лівого. Ось. І ось тут має бути наша дотична. Давайте її намалюю зелененьким. Ось наша дотична зелененька. Ну, зрозуміло, їх буде дві, тому що як ми намалювали зверху, так, ми, так само можемо намалювати і знизу. Так, і тепер, значить, рівняння дотичної історії, відомо, воно має ось такий вигляд. Значить, отримується легкою, значить, тут обов'язкова умова, що точка М з координатами х0, y0, вона має належати до кривої гамма. Так, Оксана Валентинівна, ви вже з'явились, да? Тому що у вас там щось не було? Та я була, просто не чула, да. Так, зрозуміло. Так, і, значить, що нам треба? Нам треба умова ось R2 дорівнює 4R1 і відстані, значить, R2 береться R1, R2. R1 береться зі знаком плюс, R2 береться зі знаком мінус. Тобто R1 це A плюс епсилон X, а R2 це береться A мінус епсилон X. Значить, ця умова тоді переписується ось таким чином. R2 зліва стоїть, значить, 5 мінус 4 п'ятих X дорівнює 4 на R1 це 5 плюс 4 п'ятих х. Значить, з цієї умови легко і просто ми відшукуємо x, тобто наше мінус 15 четверте, да? Тобто це буде десь ось тут. Да, ось будемо мати дві. І тоді що ми робимо? Легко і просто ми можемо знайти, значить, x, оскільки точка M належить до еліпса, то ми можемо знайти координату по y. Тобто, підставляючи оце х, рівняння еліпса. Знаходимо у, їх буде два значення, плюс 3 корня з 7 на 4 і мінус 3 корня з 7 на 4. Тобто, ось ми маємо по факту дві точки. Ось наша точка М1, і ось тут буде така ж сама точка М2.
Так, і складаємо рівняння, тобто підставляємо просто наші координати точок М1 і М2, оце рівняння дотичної, і будемо мати оці два рівняння. От після того, як ми позбудемо світ знаменників, ми отримаємо ось ці два рівняння. Це і є відповідь. Окей. Так, тут питань немає, правильно? Немає. Немає. Далі. Значить, ну, така задачка, вона... все, я тут тоді цей малюнок прибираю. Якщо питань немає, я його очищу. І рухаємось далі. Наступна задача, вона коротенька, невеличка. Значить, скласти рівняння дотичних до еліпса паралельних прямій. Тут навіть малюнок не треба робити. Значить, якщо у нас це еліпс, ось, то дотична буде мати ось такий вигляд, да? Тобто ця змінна роздвоюється. Кожна зі змінних роздвоюється, і біля одного пишеться індекс 0. Ну, це можна легко і просто довести, перевірити. Так, і значить, оце наше рівняння дотичної, вона має бути паралельна до цієї прямої. А умова паралельності – це яка? Це ці вектори нормалі до цих прямих, вони мають бути пропорційні. Це одне. І друга умова, яка оця точка х0, y0, має належати до еліпса гамма. Записуємо це у вигляді системи. Значить, зрозуміло, да? Ну, давайте ще, можливо, запису. Отут вектор нормалі, він має координати х0, 4, y0, а вектор нормалі ось тут, n-штрих, він має координати які? 3 і 2. І ось х0 до 3, як 4, y0 до 2. Mm-hmm. Оце умова того, що паралель, що дотична L паралельна прямій L-штрих. А точка х0, y0 за умовою цього рівняння, вона має належати до гамма. Значить, вона задовольняє умову гамма. Склали систему, розв'язали, отримали дві точки, дві дотичні. Чому дві дотичних? Тому що якщо у нас ось іде еліпс, і ось пряма, яка паралель, які має бути паралельні дотичні, то от одна дотична буде ось цій точці, да, і ще одна дотична буде ось цій точці. Тому їх буде дві. Так, сподіваюсь, питань немає. Правильно? Чи треба ще щось пояснити? Оксана Валентинівна, нема питань? О, щось? Так, ну, мабуть, немає. Отже, я переходжу до наступної задачі. 9,6. Значить, скласти рівняння гіперболи, фокуси якої лежать на осі абсцис симетрично щодо початку координат. Якщо рівняння асимптот і відстань між вершинами відома. Знайти точки на гіперболі, відстань яких до правого фокуса дорівнює відстані до лівої директриси. Так, добре. Так. І продовжуємо. Значить, умова задачі зрозуміла. Значить, знову ж таки, відомо, що от починаємо з фокусів. Значить, що фокуси якої лежать на осі абсис симетрично щодо початку координат. Значить, f1 має координати мінус c0, f2 має координати c0. Тепер далі. Рівняння асимптот. Значить, рівняння асимптот – це насправді що таке? Відношення B до A. От тут в рівняннях асимптот. Значить, у нас B до A відноситься як 5 до 12. А відстань між вершинами – це наше 2A. Дорівнює 48. Тобто відстань між вершинами – це велика, точніше, дійсна вісь гіперболи.
Наше звідси ми знаходимо, що А дорівнює 24, Б дорівнює 10, С дорівнює за формулою для гіперболи, вона обчислюється ось таким чином. Наш ексцентриситет обчислюється С на А, формула та ж сама, як і для еліпса. Наші 13, 12, так більше за одиницю. Тепер далі. Відстання до правого фокуса – це модуль різниці А мінус епсилон Х. Що нам ще треба? Нам треба директриса має, ліва директриса має ось таке рівняння, да, ось вони зображені, ліва директриса. І директриса, ось ми маємо саме рівняння, значить це А поділити на епсилон, значить підставили, отримали. Значить і... Ро 1 це що таке? Ро 1 це відстань від точки М до лівої директриси. Да? Значить, це координата точки М по Х плюс координата точки Д. Ну, точніше, мінус координата, мінус, ну да, от ця по Х. Коротше, маємо ось таку відстань. Аж по. Вот. Тепер з умови, що. Вибачте, я ж. Ну і тепер починаємо. Да? Нам треба написати рівняння гіперболи. Значить, А, Б ми знайшли ось рівняння гіперболи. То все була підготовча робота. Значить, у нас що треба було? Скласти рівняння гіперболи, ось ми склали. І знайти точки на гіперболі, відстань яких до правого фокуса дорівнює відстані до лівої директриси. А щось у нас R2 має дорівнювати Ро 1. Значить, прирівнюємо. Знову ж таки, у нас система, у нас рівність двох модулів, значить, це сукупність або вирази під знаком модуля рівні, або вирази під знаком модуля протилежні. Значить, якщо вони рівні, то ми отримуємо, що x дорівнює 288,325. А дивіться, це, вочевидь, менше за одиницю, а по х-у. А А у нас дорівнює 24. Тобто, дивіться, наше А знаходиться ось, це від точки А до от цього, до вершини. А є це вже 24, а у нас менше одиниці. Тобто, це ось тут. Тобто, в цьому випадку точок ніяких немає. Тобто, тут буде порожня множина. А друге рівняння нам дає дві точки. Значить, ми знаходимо х, і оскільки це гіпербола, значить, воно квадратне y, там стоїть у квадраті, ми знаходимо два значення y зі знаком плюса і знаком мінус. Якщо є питання, задавайте. Якщо нема. Рухаємось далі, так? Так. Значить, підкреслюю ще раз, задачі прості, просто треба знати формули, ну і трошки докласти. Багато не треба, але трошки зусиль. Так, задача 9.7. На гіперболі задано точку М. Скласти рівняння дотичної до гіперболи точці М та рівняння прямих, які на яких лежать фокальні радіуси точки М. Ну, я вам скажу чесно, ці задачі, от, як на мене, вони мені трошки навіть такі, що... Як це скучні, да? Як... Ну, це просто формули. Ну, це так, тут просто формули, тут насправді немає. Треба їх користуватися. Я до чого, що навіть от ті задачі, які були сьогодні перша, друга, вони якось більш інтелектуальні. Там є про що думати, а тут просто ну, треба знати формули, підставити, і ніякої творчості тут насправді немає. Да? Значить, якщо це гіпербола, є точка М. Ми можемо скласти рівняння дотичної в точці М. Точка М належить до гіперболи, це можна легко перевірити. Да, підставивши 100, мінус 4 помножити на корінь з 5 в квадраті. Мінус корінь з 5 в квадраті. Це буде 5 на 4, це 20. 100 мінус 20, 80. О, точно, точка М належить до гіперболи гамма. Да, дотична
нас відомо, значить, ми можемо написати ось дотично. Да, бо трошки спростити буде ось так. Значить, скласти рівняння дотичної, от, склали в точці М, та рівняння прямих, на яких лежать фокальні радіуси. Якщо фокальні радіуси, фокальні радіуси проходять через точку М, і через фокуси F1 та F2. Значить, для знання фокусів F1 і F2 треба зрівняння гіперболи виводити А квадрат, Б квадрат і знайти С як корінь квадратний за квадрат плюс Б квадрат. Значить, чогось ми отримали і просто складаємо рівняння через дві точки на площині. Рівняння прямої і маємо два рівняння радіуса. Ну, тут я ж кажу, тут зовсім ніякої творчості нема, тут просто підставити, і я сподіваюся, тут ні у кого ніяких складнощів не буде. Тоді поїхали далі. Да. І наступна задача, так, ось вона. Значить, через фокус параболи Y квадрат дорівнює 4х проведено хорду перпендикулярно до її осі. Знайти рівняння цієї хорди, її довжину, рівняння дотичне до параболи, в точках перетину параболи з хордою та відстань від цих точок до директриси. Так, тут малюнку нема, ну, що у нас виходить? Значить, тут знову ж таки, насправді, якщо малюнку нема, то він і не потрібний, тобто все можна формулами, також задача певним чином проста і не цікава. Значить, через загальне рівняння параболи, ось воно. Значить, у нас цей коефіцієнт біля х дорівнює 4, канонічне рівняння параболи, да? А тут 2p, значить, p дорівнює 2. P дорівнює 2, p – це відстань від фокуса до директриси. Значить, p дорівнює 2, фокус знаходиться в точці 1,0, а директриса має рівняння x дорівнює мінус 1. Тобто виглядає все ось таким чином. Ну, я зараз спробую зобразити, щоб трошки. У нас сьогодні парабола була, да, ми там бачили, да, тобто ось іде там якимось чином парабола. Ось фокус і ось директриса. От це те, що ми робити. Так, сподіваюсь, тут питань нема, можна рухатись далі, так? Так. Що ще? Я поки малюнок залишу. Значить, що нам, оскільки у нас фокус відомий, координата по х, то наша, ну, давайте я, можливо, на що нам треба? Рівняння дотичних до параболи в точках перетину параболи з хордою. Значить, знайти рівняння і проведено хорду перпендикулярно до, через фокус параболи. Давайте от я ще раз. От у нас фокус параболи є, я зараз зміню колір. Значить, ось вісь параболи. А що, чекайте, зараз, секундочку. Значить, це у нас вісь ігреків, оце вісь іксів, оце початок координат. Значить, тепер ми беремо через вісь х, вона ж буде вісю параболи. Перпендикулярно до параболи проводимо хорду. Ось вона буде мати точки там, я не пам'ятаю, де ось тут, здається, А, тут Б, чи навпаки. Да, і ось нам це треба проробити. Зараз подивлюся. Да, точка А зверху, точка Б нижче, ось х. Да, і ось дивіться, якщо ми знаємо по х координату точки F, то спільна, точніше, хорда перпендикулярна до осі, вона має так, точки А і Б має таку ж саму координату по х, як і точка F. Значить, для точки А будемо 1 і 1, да? І для точки Б, а по Y підставляємо, отримуємо, що буде 2 і мінус 2. Наше рівняння прямої АБ це буде х дорівнює 1. Довжина цієї хорди це відстань між точками А і Б, очевидно, дорівнює 4.
Я думаю, тут ніяких таких питань не повинно бути. Наше рівняння дотичної до параболи, ось воно в загальному вигляді. А що ми все підставляємо, отримаємо дві дотичні. Одна проходить через точку А, інша через точку Б. Так, і останнє питання, яке там було. Та відстань від цих точок до директриси. Відстань від цих точок до директриси дорівнює такій же відстані, як і фокуса до директриси. А це дорівнює параметру P, а P дорівнює 2. Так. Тобто тут, я сподіваюся, це легко і просто, і ніяких таких питань бути немає. Так, можна очищувати малюнок? Так. Так, і остання на сьогодні задача у нас декількох пунктів. Тут 12 прикладів, але я зазвичай при учному навчанні встигаю зробити лише другий стовпчик. Перший та третій стовпчик залишається в якості домашнього завдання його проробити. Значить, треба визначити, які криви визначаються рівняннями. Ну, тут насправді все легко і просто. От на прикладах третього стовпчика B. Значить, маємо, можемо що зробити? Виділити повний квадрат з Y, тоді X залишається з однією. І маємо, що ми маємо, що це буде парабола, зміщена, вершина зміщена спочатку координат в точку А з координатами мінус 4, 3. Ваше P буде дорівнювати 1 четвертій. Чому 1 четвертій? Має бути зрозуміло. Да? Тому що у нас буде рівняння яке? Тобто Y мінус 3 в квадраті дорівнює 1 друга на х плюс 4. Правильно? А ще, оскільки у нас має стояти двійка, то ми на 2 множимо, значить тут у нас буде 4. Значить, наша P дорівнює 1 четвертій. Ну, тут оце все. Значить, для другого, що ми робимо? Виділяємо повний квадрат, але отут стоїть плюс одиниця. Значить, якщо ми переносимо її в праву частину, то ми отримаємо мінус одиницю. Це буде. Ну, це буде порожня множина дійсних точок, але це буде так зване уявне дужка. Те, що назва в дужках, його можна і не згадувати, але жодна пара дійсних чисел не задовольняє це співвідношення. Значить, це буде порожня множина. Третє, аж. Ми що можемо зробити? Розкласти на множники, добуток дорівнює нулю, коли тоді, лише тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Да? Значить, або Y мінус 4 дорівнює 0, або Y плюс 4 дорівнює 0. Але в першому і другому випадку це є рівняння прямої. Причому з однаковим вектором нормалі, тобто вони будуть паралельні. Тобто це пара паралельних прямих. Ну і врешті-решт останнє, К, значить, ми знову ж таки виділили повний квадрат. І це буде, ну, порожня множина, або якщо по аналогії, це буде пара уявних паралельних прямих. Ну, в принципі, на так. Цьому ці решта задачі, ну, я сподіваюся, всі зможуть впоратись самостійно. Тобто, виділяючи повні квадрати, якщо потрібно, розкладаючи на множники, тут все легко і просто. От з такого, що тут цікаве, що можна сказати про це. Це, от у випадку це буде просто точка початок координат ось 0,0. Да? І це буде єдина точка. Тобто це буде точка. Тобто крива другого порядку тут вироджується в точку. Ну от, там, наприклад, у випадку F це що таке? Це можемо X винести за дужки, залишається
х плюс y дорівнює нулю, тобто так само, як і от у випадку k, це буде пара прямих, але оскільки вектори нормалі у них будуть різними, то це не буде пара паралельних прямих, це буде пара прямих, які перетинаються. Значить, в другому випадку це буде що таке? Це буде, здається, ну точніше, в випадку і це буде що таке? От у випадку і. Ну, другий стовпчик ще так проробимо. В випадку і це буде що таке? Значить, там можна, що це буде? Виділяємо повний квадрат, значить, там буде 2 на півтора. Півтора квадраті 2,25, значить, це буде х мінус 1,5 y. Квадраті мінус 0,5 y в квадраті, правильно, дорівнює 0. Наприклад, точка з координатами 1,1 задовольняє це співвідношення. Тобто це не буде... А, чекайте. Щас. Ну, начебто правильно зробив, да? Ну. Ну, коротше, можна що зробити? Розкрити дужки, або як квадратне рівняння відносно х розв'язати, або тут розкрити дужки. Будемо мати, це буде х мінус y на х мінус 2y. О, дорівнює 0. Знову ж таки, це буде пара прямих, які не будуть перетинатися. Так. Ну що, на цьому, якщо питань нема. А, і про останнє, про L. Останній стовпчик, це буде не що інше. Як відомо зі школи, звичайна гіпербола. Ось яка розміщена ось так. Якщо зробити поворот, то це буде та гіпербола, яку ми, поворот на 45 градусів, то ми отримаємо гіперболу, яку ми вивчаємо в нашому курсі. Ну що, на цьому, я думаю, можна усі малюнки очищувати. І... Значить, там Оксана Валентинівна вибила це в останній момент. Ну, на цьому ми вже завершуємо, і я з вами прощаюсь. Там все буде все тоді. Якщо, то до зустрічі на консультації.